Назву «Дикий сад» ця місцевість отримала у спадок від парку, який був закладений адміралом Грейгом ще у першій половині 19 століття. Офіційно він називався Адміралтейським, та через значну кількість неплодоносних дерев містяни почали називати його диким. Згодом частина території була забудована, а після двох світових війн від колишнього саду залишилися лише пустир та декілька кущиків. Наприкінці 20-х років 20-го століття археолог Феодосій Камінський відкрив городище. З'ясувалося, що тут, уздовж річки Інгул, колись вирувало кімерійське місто. Воно зародилося за 500 років до заснування грецького міста-держави Ольвії і проіснувало 300 років. Городище було центром, який об'єднав населення степового прибужжя з північно-західним Причорномор'ям. Тут було віднайдене поселення білозерської культури. Це високорозвинена культура пізньої бронзової доби, тобто 12-10 століть до нашої ери. Регулярні археологічні дослідження на цьому місці проводять з 1990 року і до сьогодні. На території поселення виявлені залишки оборонних, культурних і господарських будівель. Основу знахідок склали уламки керамічного посуду, кістки тварин, залишки кам'яних фундаментів стін стародавніх приміщень, бронзовий посуд і знаряддя праці. Нині більшу частину знахідок можна побачити в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї. На даний час в Україні Дикий сад – це єдина зі збережених пам'яток чорноморського міста-порту часів легендарної Трої і Троянської війни.